зустрічають по одежі, а проживають по-різному. І ксенофобські нападки може спричинити як кіпа, так і хрестик, так і хіджаб. Говоримо сьогодні про одяг, про стиль, фешн і про те, що моя бабуся називала «подивися, що ти на себе вдягнув». Говоримо про різні способи представити себе в суспільстві за допомогою одягу. Сьогодні в програмі «Світло» мене звати Андрій Андрушків. Вітаю вас. Перед тим, як ми подивимося сюжет, хотілося б запитати, чи бували у вас коли-небудь проблеми з приводу, які були спричинені от одягом вашим, чи якимись атрибутами, які ви носите? Ну, знаєте, я народжений ще в Радянському Союзі і досить довго там прожив. А тоді молодь все ж таки хотіла вдягатися не так сіро і не так стандартно, як цього вимагала навіть міліція. Тому проблеми з одягом були, але ми їх вирішували. І врешті-решт Радянського Союзу немає, і я думаю, що у нас і проблем з одягом сьогодні немає. І сьогодні я вже розумію іншу річ, бо насправді проблема не в тому, як ти вдягнений, а проблема в тому, що в тебе всередині. І іноді один і той самий одяг вдіти на різних людях виглядає по-різному, бо в нього різні завдання в голові тієї людини чи в очах того, хто дивиться на цю людину. Ми, як священники, носимо специфічний одяг, і цей одяг викликає ті чи інші ситуації. Я розкажу один жарт, який я пережив в своєму житті, піднімаючись по сходах, мандруючи до військового училища, де навчався мій брат у Львові. Я зауважив, що зверху спускаються дві дівчини, і вони так пристально дивилися. Так як йшов я в рясі, я мусив дозволити собі підняти край ряси, щоб долати шлях по сходами вверх. І вони так пройшли попри мене, і я заднім ще чуючи їхню розмову, чую такий діалог одна до одної, говорить: «Я тобі казала, що в нього там ще штани є під низом». Справді, одежа – це є щось, що би мало відображати внутрішнє, бо важливе те, що є всередині. Це є те, що демонструє назовні. Тому священича одежа демонструє те, що в суті священик мав би плекати в своєму житті всередині. Тому не так важливо, що є зовні, не габіт і не ряса робить священика священником, але вона щось засвідчує. Мені би хотілося, і дай Боже, щоб те, що всередині, і те, що назовні, співпадало. Третю частину своєї життя я ходив в спецодежді. Это была военная форма. Я был офицером, и в советской армии были правила, что форма младших офицеров шьется не из того материала, что форма старших офицеров, а форма генералов из другого материала, форма солдата из третьего. И я был очень удивлен, когда первый раз приехал в Израиль и увидел, что все военнослужащие ходят в одинаковой форме. Знаки отличия очень специфические. Военнослужащие не отдают честь один другому специальными действиями. И когда я был в музее бронетанковых войск в Латруне, есть такой в Израиле музей, я увидел список солдат и офицеров армии обороны Израиля, которые погибли во всех войнах, защищая свою страну. Я был очень удивлен, увидев, что имена располагаются не по званию, как у нас на всех воинских кладбищах, а по алфавіту. Слава Богу, що в нас в країні ще з розумінням ставляться до священників, благовійно сприймають їх. І в мене був один випадок, я зайшов в банк і в черзі стояв, але не було часу там переодітися, був підрясник. І до мене підійшов начальник відділення і каже: «Скажіть, що вам треба, може ми вас пропустимо». Ну, тобто принесло свої плюси, хоча цим, напевно, зловживати не треба. Так как я профессии публичной, у меня есть два вопроса. Что одеть на каждый день и что одеть, когда я иду куда-то? Под словом «куда-то» я имею в виду церковь, какое-то мероприятие, какое-то место, например, театр. Вот. Я считаю, что сейчас в нашей стране такое время настало, что людям должно быть либо все равно, либо они должны относиться с уважением к стилю других людей. К сожалению, это не всегда соблюдается. У нас есть, были у меня в жизни случаи, когда ко мне приставали на улице из-за стиля одежды мои ровесники или даже люди младше меня.
им просто было нечего делать, и они цеплялись и задавали вопросы, а почему на тебе там кожаная обувь, почему на тебе кожаная куртка, а что это за яркие носки, а почему ты их одел? Есть очень много организаций в нашей стране, которые состоят там из молодежи, и они выслеживают по интернету людей, которые там одеты не так, по их мнению. Называется она «модный приговор», там это очень распространенное явление в интернете. И затем они этого человека выслеживают и задают ему вопросы, а почему ты одет не так. Это обычно заканчивается очень печально. По своей профессии я считаю, что человек должен был быть одет по времени и по месту, где он находится. Если я выступаю на конференции, я не могу быть одет в яркую рубашку, клетчатую какую-нибудь, и в шортах. Я должен быть одет прилично, в деловом стиле, в деловом костюме или хотя бы в однотонном костюме, чтобы соответствовать тому мероприятию, где я нахожусь. Чаще всего спрашивают, а что такое на голове у нас? Мы говорим, это саван. Человек пришел в этот мир, обычно его в пеленке закутывают, да, уходит из этого мира в саван, закутывают белой одеждой. Поэтому у одежды есть конкретное назначение. А саван, который носим на голове, он, конечно, дает такое вот намек и дает напоминание, что ты не вечный. Вот. А то, что ты одет, это твоя внешняя такой вот, закрываешься от людей чем-то. И опять-таки, если мы говорим о религиозной одежде, она удобная, она широкая. И когда человек совершает молитву, то она ему не мешает и не мешает другим, не вызывает у других какие-то мысли неправильного направления, а именно он понимает, что это строго, это понятно. В Священном Писании сказано, что некоторые свои прелести, свою красоту люди должны закрывать. И одежда бывает еще друг для друга. Как мужчина или муж, одежда для женщины, муж для жены, одежда для... И так далее, друг для друга, а не как одежда. Вот основа такая, что есть назначение, есть определенная цель для той или иной одежды. Коли я був студентом, то можна було отримати по лиці за кульчик в вусі, от, на спальних районах. І маємо ксенофобію, яка дуже часто базується на зовнішньому вигляді. Я би хотів, щоб ми глянули невеличкий сюжет, який підготувала команда програми «Світло», щоб рушити далі в дискусії. Звати Ірина Константинова, я сама з міста Ізмаїл. До ісламу я прийшла, може, дуже швидко, комусь здається, за один рік. Коли вивчила вже настільки, наскільки мені цього було достатньо, я зробила такий висновок, що я хочу прийняти іслам, що я мусульманка. Мене підтримав батько і сестра. Я захотіла вивчати арабську мову. І коли я сюди прийшла записуватися на курси арабської мови, я дізналася, що є вакансія вчителя англійської мови в гімназії. Почала тут працювати. Найболючий момент – це було через місяць після того, як я почала носити хіджаб. Це було в березні. Я прийшла на минулу роботу, де я до цього пропрацювала 4 роки, де люди мене знали дуже добре. І мене намагалися вивести з охороною. І наступного разу, коли я через день туди прийшла, мене запросили на відкритий концерт, на який міг прийти будь-хто. Я прийшла туди, Два охоронця бігли за мною, щоб мене зупинити і вивезти з академії. Коли я поїхала влітку в Ізмаїл, я була в супермаркеті, це було пізно ввечері, і я просто чекала своєї черги, щоб розплатитися. Прийшли дві жінки, і одна з них... Вона спробувала зірвати з мене хустину.
Найболючіше було те, що охоронець просто стояв і дивився. Тобто це було пізно, це була 10-та година. Окрім охоронця і двох людей, мене, касира і цих двох жінок, нікого не було. І це наче вистава така була для них. З часом я зрозуміла, що люди частково бояться того, що, напевно, що стійкості в моєму рішенні і те, що я не боюся відрізнятися, те, що мене не хвилює, що скажуть люди. Не це важливо. Я їхала в автобусі, і дві жінки, дивлячись на мене, говорили, а ось я чула, що їх чіпати не можна, а ось я чула, що вони хустину носять, бо голову не миють. І це дуже було смішно, тому що чистота тіла – це половина віри в ісламі. Навіть молитва буде неприйнятою, якщо людина не чиста. Я так само, коли познайомилася з мусульманами, я підійшла з питанням, чому люди терористи, чому вони вигукують слова на арабській мові. Все, що ми бачимо зараз в мас-медіа, це не, вони не є мусульмани. Навіть якщо людина себе називає мусульманином, вона ним не являється. Люди повинні в першу чергу зрозуміти, що саме слово «іслам» перекладається «мир». І мусульманин також від слова «іслам». Мусульманин – це людина, яка несе мир. Маємо історію людини, яка завдяки своєму зовнішньому вигляду, завдяки своєму одягу відчувала ксенофобські нападки. І з одного боку кажуть, що Україна – це достатньо то українці, Україна і українці – достатньо толерантне суспільство, але випадків таких маємо немало. То що будемо з цим робити, що маємо з цим робити? Страх подолати потрібно. Страх іншого? Страх іншого. А що означає нападки? Що, чому нападають на іншу людину? А от якби вона йшла без хустки, звичайно, як і всі інші, ніхто би не звернув увагу, не вважаючи, якої ти віри. Ніхто не питається, якої ти віри. Одежа зовні представляє те, чим ти є внутрішньо. Чому є ці нападки? Бо бояться. Бо ми суспільство, яке живе ще міфами і страхами один одного. Ми не є відкрите суспільство в суті. І це не є тільки питання, чи ми є добрим народом, чи ми є поганим народом. Наш народ можна запрограмувати на все зле і погане, коли не маніпулювати і коли підсилювати ці страхи. Коли ти не можеш відкритися перед іншим, коли ти стидаєшся свого, тобто комплексуєш. І через твій комплекс вираження когось іншого через одежу тебе торкає, і ти пробуєш його задусити через фізичну силу. Страх, міфи, закритість, неприйняття, ворожість – все це є в основі неприйняття людини, бо не сутність її одежа, але от людини, її іншості, її поглядів, її позиції. Як будемо це долати, отак як ми це долаємо за цим столом, як так будемо долати ці, то не буде страшно. Не буде страшно, як шейх прийде до семінарії духовної, як ребе приходить до духовної семінарії в своїй одежі, як ми приходимо в гості до мечеті. І коли ми ці страхи будемо знімати, коли ми будемо відкриватися один на одного, ми тоді подолаємо ці речі. Інакше це тільки буде загострюватися і це буде викликати тільки ненависть. Я думаю, що у цьому питанні тут проблема навіть і не одежі. Проблема тих людей, які не вміють і не готові сприйняти іншого в його одежі і що ця одежа являє чи виявляє. І навіть саме розуміння одежі, я думаю, тут нам потрібно заглибитися у святу книгу Біблію і побачити, де беруть початок ці одежі. І коли Господь, Творець наш, створив людину, то вона не мала одежі. Були нагі Адам і Єва в раю. І перша одежа появляється тоді, коли вони відпали від Бога, порушили заповідь і вчинили гріхопадіння. І вони почали відчувати свою наготу. І чому проявилася ця нагота? Тому що коли вони
порушили заповідь, а вони порушили її з причини егоїстичного бажання удосконалення чи егоїстичного бажання якогось росту, бо повелися на провокацію змія, який сказав, якщо вкусиш плід, то будеш мати знання. І вони самі вирішили, егоїстично захотіли, і стали два егоїсти, як говорить богослів'я в тій чи іншій мірі. І чому вони відчули себе нагими? Бо коли в раю залишилося два егоїсти, і вони побачили, відчули страх, що Адам вже на Єву, чи Єва на Адама, дивляться з якимись претензіями, з якоїсь пожадливості, і вони почали соромитися один одного. І тоді вони вирішили себе в якійсь мірі захистити і зробили собі одяг з листя смоковниці. Але цей одяг був їм, скажімо, підходив їм до певної міри. До якої міри? До тієї міри, що коли Господь покликав потім Адаме, де ти, він знов себе відчув нагим. І почав йому казати, що я скуштував там плід і відчуваю себе нагим. І тоді Господь вже дав людині одежі, і ці одежі, шкіряні одежі, які є дар Божий. І це той мінімум, який дарує нам Господь, аби ми могли захистити себе один від одного, але в яких умовах? В умовах, коли ми живемо у світі, спотвореному гріхом, у світі, де є розділення, де є боротьба, де є виживання, нам потрібен певний захист. І тут цю роль захисту, функцію захисту виконує одяг. Але людина, йдучи далі, дійшла до чого? Що вона зрозуміла, що через одяг можна і виявляти те, що ти є всередині, або те, що ти не є всередині. І вона почала, тобто, під одягом маскувати чи подавати бажане за дійсне, і цей одяг використовувати як маніпуляції. Але для християнина це не є жодною проблемою, бо одяг не має, скажімо, такого значення якогось закону, якогось уставу. То, що ми побачили в сюжеті, це рецидиви тоталітарного общества, в якому ми жили довгое время. Шкільна форма? Ні, в Радянському Союзі, яка була школьна форма. І коли різали дружинники, брюки, кльош, стилягом. И когда священнослужители в 20-е годы подвергались гонениям. И в полицейском виделку, насколько я помню, да, можно было отримать и выражение такое ходячее, еще там в шляпу одел, дескать, это тоже как признак чего-то такого неприсущего советскому человеку. Это все рецидивы того общества, которое не терпело многообразия идей, форм самовыражения. Это все признаки тоталитарного общества. И, кстати, вот продолжая тему Пятикнижья Моисеева, я хочу вспомнить сюжет, когда братья Йосефа решили погубить его. И одна из причин этого была в том, что отец Яков выделял своего любимого сына и пошил ему яркие разноцветные одежды. Такие одежды, каких не было у остальных братьев. Ну, мы знаем эту историю, что сделали потом с этой одеждой и так далее. То есть вот всегда отличаться от остальных внешним видом, это было, наверное, небезопасно. Но тем не менее, я хочу сказать, что говоря о традиционной одежде верующего еврея, таких фактов в Украине гораздо меньше, они единичны, гораздо меньше, чем в других странах, куда мы так стремимся, чем в европейских странах. Это единичные факты. Что говорит иудаизм вообще о одежде? Я хотел обратиться к одному из основных кодексов еврейской жизни, Кицур Шулхан Арух, которая говорит, что не следует носить дорогую одежду, чтобы не возгордиться. С другой стороны, недопустимо, чтобы одежда еврея была убогой или грязной, так как это позорит его в глазах окружающих. Но пусть будет его одежда чистой и опрятной. И обязан человек продать даже свой дом, но купить себе обувь для ног. То есть никогда иудаизм не склонялся к тому, что надо ходить в рубище. Одежда должна отражать внутренний мир человека, одежда должна быть опрятной, чистой и доставлять удовольствие. Кроме того, есть такое интересное правило, что раньше, когда мужчина
женился и принимал на себя обязанности по содержанию жены, он должен был, это такое правило неписанное, кормить жену лучше, чем ее родители, а одевать ее лучше, чем себя. То есть вот такое бережное отношение к одежде. В контексті цього, у мене от питання. Багато ваших братів в вірі, вони є, зокрема, наприклад, депутатами Верховної Ради, не соромляться дорогих годинників. От як тоді ось це співживає з тим, що люди дозволяють собі там носити годинник там ціною 150 тисяч доларів, що для українських реалій неможливо заробити на державних зарплатах такі гроші? Я думаю, що не тільки євреї носять такі дорогі часи. Я кажу просто в контексті цього тексту. Ні в коїй степені це не відповідає тим підходам іудаїзму к внешнему одеянию, к тому, что должен человек. Наверное, это является прежде всего признаком бездуховности. Вот эти дорогие часы, которые человек выставляет еще, показывая, какой он богат, это опять-таки, наверное, из того тоталитарного прошлого, где все определялось табелем о рангах. И вот человеку хочется показать своими часами, своим дорогим автомобилем, своими туфлями из крокодильей кожи или еще там запонкой и галстуки стоимостью сотни тысяч долларов, какой он важный. Важность человека определяется не этим. Это говорит иудаизм, это говорят все остальные религии. Игорь, да. У вас была думка. Да, я попробую подойти с общественной точки зрения к проблеме, которую мы сейчас увидели. Это правда, такая проблема существует в нашем обществе. Украину все называют толерантной страной, и общество в Украине называют толерантным, но я придерживаюсь мнения, что Украина — это условно толерантная страна. То есть как бы у нас есть процент толерантных людей, но к тому, чтобы стать полноценно толерантной, терпимой ко всем религиям, ко всем предпочтениям, к принятию образа жизни других людей, мы еще к этому стремимся и еще к этому идем. Проблема хиджаба, она в Киеве и в регионах Украины очень сильно распространена. Почему? Женщину одели в хиджаб и следовали за ней весь день по Киеву, то есть по самым посещаемым точкам. Метро Это «Золотые ворота». Мирьям Наем робила для платформы, насколько да, я помню. Да, да. Mm-hmm. И реакция людей на ее хиджаб, она была достаточно неоднозначной. То есть в метро, в самом таком в стереотипном месте, где мусульмане, метро, достаточно много историй связано с терактами в метро, на нее все оглядывались, странно смотрели, кто-то даже шептал не очень хорошие слова. Проблема не в людях, проблема в стереотипах, которые заложились у украинцев в головах. Украинцы, в принципе, очень падкие на разные стереотипы. Только скажи одно слово, и оно распространится по обществу, как пиар-специалист говорю, за секунду. То есть плохое всегда лучше воспринимают, чем хорошее. Но есть и другая проблема, что у нас общество такое, что никогда не будет на 100% все толерантные и все хорошие. Этого нет ни в одной стране. Ни в супертолерантной Германии, ни в супертолерантной Соединенных Штатах Америки, ни в Австралии, ни в Новой Зеландии, ни в Японии. Всегда будут люди, которые нетерпимы к другим людям, которых будет что-то не устраивать в других. И это нужно просто принять как данность, и главное этого не бояться выражать себя, не бояться говорить о своей религии, не бояться следовать своим предпочтениям, то есть просто вести такой образ жизни, и таким образом, когда ты этому проценту людей, которые нетерпимы к другим людям, показываешь, что ты не боишься, у них угасает желание что-то делать активное по отношению к тебе. Это было проверено опытом і многими ситуаціями. Ми не обговорюємо надуману проблему, вона є. Вона є, але людина, яка вирішила вдягнутися не так, як інші, має розуміти, що це буде не всім подобатися. І це нормальна ситуація. І це вибір цієї людини. Знаєте, тобто, ще раз повторюся, був період, коли вдягнутися не так, як всі, це було сміливим вчинком. Сьогодні це не такий сміливий вчинок. З іншого боку, був період, коли вдягнути на себе хрест і рясу, і вийти на вулицю, було подвигом певним. Сьогодні це не є подвигом.
Навпаки, сьогодні іноді варто зняти хрест і рясу, щоб люди побачили, що під нею щось є, і що людина може бути християнином не тільки зовні, а є щось глибше. З іншого боку, є теми різні. Коли ти йдеш на ефір, наприклад, на суспільно-політичну тему, то, можливо, краще піти як громадянин, де ти будеш висловлюватися як громадянин. Якщо ти йдеш як представник церкви, то ти дійсно тоді маєш відповідати. Тобто має бути певна культура, з чого починалося. І цій культурі треба вчитися. Так само треба навчитися розрізняти різний одяг, якщо це представник того чи іншого народу, тієї чи іншої релігійної традиції, священнослужитель тієї чи іншої конфесії чи релігії, це, чи там, не знаю, військовий. Це теж певна культура одягу. Я думаю, нетолерантність виникає там, де дійсно не вистачає освіти, культури, і там, де є упередженість, де є стереотипи і де є страх. А там, де є страх, там немає любові. А там, де є любов, там людина приймає іншого таким, як він є, навіть тоді, якщо він не схожий на тебе. Отець торкнув надзвичайно важливу річ, це є питання виховання культури. Ми йдемо таким шляхом, але на тому шляху ми тягнемо не тільки очікувані речі, але тягнемо також візок з минулого. І також вже ми багато речей говорили, що в тому візочку є дуже багато речей, які нас мотивують до поведінки тої чи іншої. Ми були в суспільстві, яке мало певні стереотипи, жили стереотипами, уявленнями. І хоча, якщо так перекинути, на сьогодні, якщо українець піде в Європу, чи саме по одежі вже дуже тяжко розрізнити. Тобто світ стає фактично одноманітним. Ми не можемо вже розрізнити по одежі певні нації. Розрізніть українця, поляка, німця чи італійця по одежі, якщо всі будуть в джинсах, і в піджачках чи в шкіряних курточках. Тобто дуже багато речей стерлися. І водночас воно все рівно не задовільняє голоду самовираження і певного пошуку, нового пошуку. Людина шукає, людина творча істота, і вона справді дуже багато речей, так як і світ це пропонує, зробити назовні, не внутрішньо, віднайти подібність один до одного, а зробити це назовні. Подивіться, як багато псевдомолодіжних культур починають витворювати культуру одної одежі. Сьогодні, немовби, все дозволено, але ми бачимо, група стоїть готі, вони будуть всі в чорному, будуть специфічна одежа, специфічне взуття, специфічний стиль одежі, так само і інші. І вони, немовби, немає культури мілітарної, є хлопці і дівчата, які люблять мілітарну одежу, і це їх буде поєднувати. Тобто, все ж таки, ми мусимо говорити, що цей процес є певним процесом самопізнання людини, і його потрібно правильно направляти. Є віковий процес. Коли дитина виражає спосіб, є, коли людина бунтується. Наприклад, я мав досвід, коли один з наших студентів, який справді під тиском поступив до духовного закладу, він ходив в одній тій самій одежі, це не було в Україні, і не мився. Тобто він фактично почав демонструвати носінням одної тої самої одежі. Він ніколи її не міняв. Свій внутрішній протест, що його заставили. Тобто це є думка його батька, його ближнього, але не його прийняття. Колег за партами він, як розумію, не шкодував. Не шкодував до такої міри, поки його просто йому не помогли вийти. І він на другий день зовсім був переображений, як він позбувся того тяжкого носіння, знаєте, обов'язку там семінариста в навчальному закладі. Тобто людина пробує назовні дещо показати. Правда, ми мусимо пояснювати, що це не має ніколи стати причиною ненависті людини. Але дуже часто трапляється історія, коли людина їде на екскурсію чи в гості, і їде в тому, чому їде, інколи достатньо відкритій блузці, і опиняється в районі там станції метро Печерська чи Арсенальна в Києві, і приходить їй думка зайти помолитися в храм, і тоді вона стає об'єктом агресії побожних чомусь людей. Ну, майже, це вже майже подолано. А от останній конфлікт з оперним театром. Пам'ятаєте, коли було в новинах, коли людина збунтувала, чи там висловила свою незадоволеність, що його не впустили в оперний театр в шортах.
І була ціла дискусія в нашому суспільстві, чи можемо ми сьогодні вважати, що має бути присутній дрес-код. І попри те, що там оперний театр видрукував свої правила, попри те, що на вході висить табличка, що вхід в театр є по системі дрес-коду, попри те, що суспільство випрацьовує дрес-коди і вимагає, і на роботі, і в банковій системі, і цей. Звичайно, що церква не залишається осторонь, але питання завжди – чому? Не тільки для людина є відповідальна за свій комфорт. Людина є відповідальна навіть своїм зовнішнім виглядом за комфорт іншого. Що заважає іншого? Що може збити з пантелику іншого? Що може викликати в іншого непорозуміння? Це також є твоя відповідальність. І людина не може зайти оголена в храм і очікувати, що в іншому це буде подобатися, це має бути прийнятно, і я не маю на неї звернути увагу. І не кажу, оголена, з відкритими плечима, можна почути шушукання. Сьогодні майже в кожному храмі, монастирі, на вході є хусточка. І питання культури того, хто зустрічає в храмі. І, скажімо так, іноді є така проблема, коли людина довго в храмі, їй так добре, що всі інші їй заважають. Але якщо ця людина все ж таки послухає, що, про що в храмі говорять, то вона знайде ті добрі слова, щоб тій дівчині запропонувати ту хусточку таким чином, щоб вона зрозуміла, що це і добре, і певним чином допоможе їй бути в цій культурній традиції. Без агресивного сичання. Тобто це ж питання ще ж з цим постійно є боротьба. Бо насправді цьому є певні, ну скажімо так, пояснення, але я бачу, що в багатьох храмах... Які певні пояснення? А якраз психологічно, відсутності культури тієї людини, яка воцерковилася, але забула, да, от забула, і забула, що треба іноді знімати з себе ту одежу, що треба іноді виходити на вулицю. От іноді священник, у нього є проблема. Він так звик, що йому в церкві скрізь двері відкривають, що потім він починає в метро чи лізти вперед, жінку не пропускати. Треба іноді, і це не тому, що він, знаєте, а просто так, інша культура, тут середовище, тут таке середовище. І другое, все-таки Україна – це многонаціональне общество, і многонаціональне не тільки то, що, як говорять, іноді увидять чоловіка в другій одежді, скажуть, ну, понаїхали, да? А в том плане, что многие из народностей, народов и национальностей здесь живут очень и очень давно, и не одну сотню лет. Вот. С другой стороны, когда мы говорим о себе, вот, мусульмане, то не только Крым, не только там, юг Украины, везде в Украине мы и жили, и живем. Вот, наша позиция – это все-таки позиция одежды в одежде. Это позиция одежды святых людей, например, святых как... и пророки, как и если это о мужчинах мы говорим, да, если говорим о женщинах, это как святая Мария и другие святые женщины, то именно вот такой подход закрывать то, что нужно закрыть. С другой стороны, отношение к нам или отношение к определенным местам, которые посещают. Понятно, что многие понимают, что там заходить с собакой или там со свиньями, заходить в мечеть не принято, да, это не положено. И не надо писать отдельных табличек, там, чтобы с этими животными не заходили. Хотя есть определенные люди, которые говорят, нет, вот у меня желание такое, я хочу свою собаку, не могу оставить там во дворе, хочу тоже ее завести внутрь. Вот есть определенные требования по отношению именно к этому. Сам пророк Мухаммад, он говорил о том, что не будет полноценная вера мусульманина, если он не желает другому того же, что желает себе. То есть в отношении одежды тоже. Как меня хотят увидеть? А хотел бы я человека увидеть в таком состоянии, вот как он оделся сейчас? И хочу ли я вот своей одеждой показать кому-то, что я хочу показать? Да, вот эти вопросы очень важны. Так он может поменять и субъекта. Ну, если людина, если зручно там людині в шортах и в футболке, чи в блузці с декольте, чи в мини-спідниці, ну... Я не говорю в святом месте, да, я говорю на улице. Ну, на улице это вопрос, опять-таки, связан с культурой этого общества. Если общество на самом деле такое, что уже привыкло к определенным видам этой одежды, к определенной моде, это один вопрос. А если оно не привыкло к этому и, наоборот, старается отойти от того, что человека отвлекает. Простой пример. Если мужчина на работе или на улице будет постоянно смотреть на оголенное тело женщины, хочет он этого или не хочет? У него есть гормоны, есть его состояние именно физическое. Если он эти, вот то, что он свои взгляды эти, он не реализовывает, то есть оно психологически накапливается, и потом происходят различные проблемы.
то куда дальше будет идти этот человек, чем он будет заниматься, как он будет угнетенным в его состоянии, ухудшение его здоровья, ухудшение здоровья общества в целом вообще. То есть это и есть такая проблема, это если глубоко копать, скажем. Да, если поверхностно кому-то кажется, ну и что? Ну ходят себе как хотят, так и ходят. Ну животные тоже как хотят, так и ходят. Но мы же не животные. У нас есть разум. И в Священном Писании сказано именно об этих вопросах, что у человека, если он смотрит, то даже его взгляд уже зависит. Если он смотрит на оголенное тело, смотрит с похотью, то это как будто он совершает прелюбодеяние этих глазами своими. Этих глаз не означает на самом деле реальное прелюбодеяние. Да? Вот такая позиция. Поэтому отношение к другому уважительное когда возникает? Когда человек хочет добра другому человеку. Когда он в обществе не хочет взорвать его, просто взорвать. В том плане, что сделать такой эмоциональный взрыв или сделать какой-то привлеченный к себе внимание. И не говорит, вот мне так удобно, и поэтому я буду двигаться по левой стороне дороги на своей машине, мне потому что так удобно. А те, которые идут навстречу, пусть идут направо, мне неинтересно их мнение. То есть так получается, что хочет человек в обществе сделать то, что не принято и не получается. А, к сожалению, иногда уже борьба переходит, уже где большинство, где меньшинство, иногда меняется уже вот эта вот позиция. Нужно учитывать все-таки, что нам на самом деле важно. И духовенство... Религиозность, когда мы следуем за учением святых и пророков, именно учит тому, чтобы человек не думал, что он будет всю жизнь, вечно, без конца находиться в этом мире. Ему нужно думать о следующей жизни тоже. Ему нужно думать о культуре, ему нужно думать о праведности, что позволяет ему улучшить свое духовное состояние, что развивает его, не отвлекает постоянно направо-налево, да? А именно у него есть цель. Цель – делать добро в этом мире, приносить пользу себе и другим, а не только развлекаться. Не только наслаждаться какими-то взглядами или какими-то мимолетными какими-то вожделениями и так далее. Это, некоторые говорят, а мне уже нету вожделения, я уже привык, мне абсолютно все равно, даже если человек будет абсолютно ногой. Это кажется ему так. На самом деле глаза привыкают, сердце черствеет, а потом душа уже она не реагирует ни на что абсолютно. И он таким образом не отвечает на проблемы общества, на проблемы своих близких людей, которые попали в беду. Он тоже к ним относится уже черство. И не будет этого ответа, не будет вот этой взаимоотношений нормальных, достойных, моральных, человеческих взаимоотношений ни в семье, ни в обществе. Тобто шорти і відкриті блузки, вони понижують рівень суспільної емпатії, чи як? Не только это. То есть, с одной стороны, мы говорим о религиозной стороне. Да, когда мы говорим о религиозности, понятно, что это не принято, и это не положено так. С другой стороны, если говорим о физическом состоянии человека, то раз духовность, в то, что сказано в духовности, то, что Бог нам дал, создал нас именно такими и разными, создал, то в этом для нас есть поучение. То раз это неправильно со стороны духовности, раз мы знаем наши физические взаимоотношения, понимаем, куда они ведут, из-за чего происходят разные такие вот отклонения или же проблемы, то нужно и понимать, что и физическое состояние человека ухудшается, его здоровье ухудшается, моральность ухудшается, приводит к разным преступлениям. На этом на этой почве. Почекайте, то мы сейчас договоримся до того, что сама виновата, бо вдягнула коротку спідницу. Ні, здесь перекручувати не треба. Ну, що одежа вартує місця, часу, обставин. Якщо людина розумна, homo sapiens, одівається ранком, то має собі задати питання: місце, час, обставини. Якщо воно відповідає дійсності, будь ласка, якщо воно не відповідає, будь готовий, що хтось відреагує, або що ти можеш когось спровокувати. Ну, не підеш ти в оперний театр в шльопанцях, в шортах і в майці без, знаєте, на шлеєчках, і ти будеш сидіти, і це твої ноги, знаєте, будуть викликати в тої людини, яка сидить поряд, якоїсь подружньої пари чи дитини, задоволення. І водночас не піду я на пляж в рясі.
піду, власне, в купальну, піду в шортах і в шопинцях. І все буде відповідати. І я нікого не викличу, не ті почуття, я не зверну поглядів, і я, напевно, відпочину, як і відпочине людина біля мене. Ну, всі намагання релігійно регламентувати довжину рукава ніколи не завершувалися. Чи штаніни, да? Воно не завершувалося. Чи колір штанів. Чи колір, да. Воно ніколи не те саме. Тобто не приводить. Бо є певний рівень моди, культури, одягу в суспільстві. Він може більш відкритий бути, менш відкритий. Це від погоди залежить. Він від культури, він багато яких речей. Але от в цій культурі є дійсно якісь радикальні форми, да, прояву. Коли людина свідомо протиставляє себе культурі або належить до іншої культури. Це різні ситуації. З іншого боку, той самий одяг на двох різних людях буде сприйматися як норма і як провокація. Якщо молода, красива дівчина, яка шукає собі хлопця, вона певним чином вдіта. А якщо так буде вдіта бабуся, це буде виглядати принаймні куметно. Якщо дівчина стала дружиною, в неї є дитина, то вона так само має бути вдіта вже відповідності, не як та, яка шукає чоловіка. Да? Бо з дитиною треба і дитину підняти, за нею побігти. Ну, тобто це певне, її годувати треба. Є багато речей. Тобто має бути культура одежі, яка відповідала б дійсно і місцю, і певному рівню культури. Але більшість проблем виникає, ще раз повторюся, в голові. Іноді ця спідниця чи декольте в голові, яка шукає пригод, та? Вона провокує. І друга голова – це та голова, яка дивиться. І якщо в людині в голові святість, вона може дивитися навіть на оголену людину чи на витвір мистецтва. Це не буде мені нічого пробуджувати. А якщо у людини в голові гріх і похоть, то ти навіть втулув, да, це одно воно буде шукати. Тому тут, я ж кажу, це пов'язані речі. Але все ж таки більш важливе всередині, а не зовні. Ребе, я бачу вашу руку, але Ігор обіцяв давно вже, бо він кілька разів сигналив. Да, і все, що я слышу, я з цим согласен, но есть еще и общественные случаи, так называемые кейсы. Однажды меня не пустили в мое любимое киевское заведение, где сидит приличная публика, где я сижу такой же приличный я, как эта публика. Я хожу у него регулярно. И однажды охранник на входе, то есть так называемый хостес, мне сказал: «Извините, мы вас пропустить не можем». Чего? Я говорю: «Почему вы меня не можете пропустить? Я одет вроде прилично, черные кроссовки, черные брюки, черная рубашка, как обычно, с работы пришел к вам посидеть у вас, поесть, пойти домой». Мне говорят: «Вы по возрасту не подходите». Я говорю: «Послушайте, я у вас уже в 15 раз, вот мой паспорт, пожалуйста, я уже во всех странах совершеннолетний, как бы, ну, привязаться не к чему. У нас только с 27». Я говорю: «Хорошо, это интересно, что у вас 27, у вас, да, понимаю, что вы не следуете законам, и даже с 21 вы можете меня уже впустить как бы давно достаточно». Он мне говорит: «Послушайте, правда, вы слишком бедно одеты, извините, я не могу вас пустить. У вас слишком бедная одежда, вы будете портить картину нашего заведения, у нас сейчас фотограф, простите, вот не могу вас пустить, и все». И вот такой случай... Я просто перестал туда ходить, честно. Да, вот такой раз и назавжди. Такой случай прекрасный, который показал отношение человека к человеку, а не к его одежде прежде всего. Убил во мне лояльность к моему любимому заведению. Теперь это заведение самое последнее, наверное, в списке в Киеве, куда я пойду. И к чему я это все веду? Независимо от того, кем ты, как ты одеваешься, какие у тебя предпочтения, какой ты религии, что ты слушаешь, что ты смотришь, куда ты ходишь. Прежде всего, ты человек. И твое отношение к другому человеку не определяется вкусами другого человека, одеждой, его религией, его, опять же, предпочтениями разными, там, сексуальными, жизненными. То есть важно, что он тоже человек, и к нему надо относиться как к человеку. Пока общество этого не понимает, будут такие проблемы. Когда общество поймет принцип такого humanity, так называемого, тогда большинство стереотипов, большинство проблем, в том числе и в одежде, в обществе отпадут. Ну вот я сейчас думаю об этой ситуации и пытаюсь ее примерить на ситуацию, которая была у нас в киевской общине этим летом, когда на субботнюю службу
пришел человек, который работает в спортивном заведении, он пришел, вот как он работал, в спортивных трусах и в майке, и он пришел. Видите, вы скривились, да? Это радикально просто очень. Это очень радикально. Не пустить, как это, человек пришел молиться. Во время субботней службы есть момент, когда вся община встает, открываются двери, и все наклоняют голову, символически приветствуя царицу субботу, которая входит в наш дом. И после того, как это произошло, я сказал, я благодарю всем, кто приветствует царицу субботу, одел соответствующие праздничные одежды. Потом ко мне подошли люди и сказали, Александр Анатольевич, спасибо, что вы вот так нашли слова для того, чтобы обратить внимание на это. Законы еврейской жизни, опять-таки, Кицур Шулхан Арух, гласит, сказано в Писании, подготовьтесь к встрече с Богом твоим. Имеется в виду, что человек должен подготовить себя к предстоянию перед Богом благословенным, надев для молитвы парадную одежду, какую надевает идущий навстречу с важным сановником. И даже если он молится дома в одиночку, пусть оденется как положено. И вот об этом мы говорим людям, потому что не всегда люди это понимают. И вот после того, как я сказал эти слова, этот человек стал одеваться нормально. Но ваш случай, он более радикальный, чем мой с рестораном. Я был одет прилично, я не был одет в спортивный костюм и в шорты. Я думаю, что мы не можем досягнути якоїсь конфронтації в тому питанні, тому що ми всі говоримо про одне. Бо знову буде радянська школа і всіх однакова форма. Я більше чи переконаний, що ці проблеми були від моменту сотворення людини і будуть далі. І точно, я тобі гарантую, що не буде гуманіті в тому питанні. Не можна сотворити. Тому мені здається, що і відповідь є в тому, що людина і створила певні правила дрес-коду. Тому що, щоби там, де сходиться двоє людей, були пошановані правила двох, трьох, чотирьох, п'яти, десяти, двадцяти. Тому ти маєш право, можливість піти там, де ти хочеш, і де є такі самі люди, як ти. І ніхто, напевно, не висловлює претензії, що там є пляжі для нудистів, і вони собі там є в своїй одежі, як ми її називаємо, в одежі Адама. І ніхто не каже, що потрібно, знаєте, очікувати завжди, що людина тебе прийме. В обществе, что интересно тоже, общественное мнение понятно, но иногда бывает, как показано, обманутое общество, когда говорят, а король-то голый. То есть на самом деле не так все происходит. Некоторые обманутые люди. Поэтому, когда мы говорим о морали, о чести человека, о его добрых побуждениях, об уважении к другим, например, да, то, конечно, важно брать пример святых людей. Вот пророк Мухаммад, он последний пророк, он учил любить Иисуса. Учил любить Моисея, учил любить Давида и всех предыдущих, и показывал их пример. И в Священном Писании показаны примеры пророков, их поведение, их одежду, что, например, помним, как Иосиф, насчет него именно, или как он свою рубаху передал своему отцу, например, да, который в это время уже был незрячий, именно который протер этой рубахой свои глаза и стал зрячим. То есть есть определенные моменты в элементах одежды, которая осталась. Поэтому одежда все-таки она имеет свое назначение. Не только холод, не только закрыть определенные участки тела, и не только это как ранг человека. Потому что, например, в мечети, да, если люди становятся в один ряд, то становятся и богатые, и бедные, и правители, и подчиненные, и больные, и здоровые, все вместе в одном ряду и не выделяются впереди. А впереди становится имам, это который возглавляет эту молитву. Да, может быть, он и одет по-другому немного, а может, и одет как обычно. Может быть, это один из них, из этих же прихожан. Поэтому основа все-таки не в одежде, основа в духовности, в морали, в доброжелательности, в культуре, исследовании традициям пророков, которые на самом деле являются похвальными и истинными. Отче Іване, надам вам останнє слово в нашій програмі. Я думаю, що ніхто не збирається людей всіх одіти в одну уніформу, щоб всі ходили одинаково. Але я думаю, що всі мають зрозуміти принцип одягу, що принцип полягає в розсудливості, щоб цей одяг завжди був розсудливий і він поважав людину, яка знаходиться біля тебе. Щоб ти своїм одягом не хотів боротися за якусь свободу.
У нас тепер на центральній площі України, на Майдані Незалежності, пише «Свобода – це наша релігія». Свобода – це добре, але коли таким словом «свобода» називають вседозволеність, а вседозволеність хоче викрикнути, вседозволеність хоче показати, що я ось такий, хоче виклик зробити, я думаю, що це буде нерозсудливо і нерозумно. І пам'ятати, що те, як ми ставимося до своїх ближніх, як ми їх сприймаємо, від того залежить і наше щастя, і наше справжнє життя. І ми маємо пам'ятати золоте правило, яке говорить нам Господь, яке говорить нам Святе Писання. Як ти ставишся до ближніх, так і тобі буде. Але чи не судіть і не будете судимі? Але ми, коли чуємо ці слова, ми їх якби не сприймаємо як наріжний камінь нашого життя. Я завжди, коли говорю про це, тоді звертаю увагу на один біблійний момент, який відбувся в старозавітній історії. Це про Давида і царя Саула. Саул, коли узнав, що Давид має стати на царство, бути царем ізраїльським, він почав його переслідувати. І він хотів його знищити, вбити. І настає такий момент, що Саул опиняється в руках Давида. І Давид може його вбити і покінчити з його життям. І Давид йому каже, що я тебе відпускаю, а Саул йому каже, я тобі не вірю. І тоді Давид говорить такі слова, які мають стати принципом духовного життя кожної людини. Ці слова звучать так, що нехай Господь Бог мій поставиться до мене так, як я ставлюся до тебе. Я думаю, якщо кожна свідома людина, чи це християнин, чи це прихильник якоїсь різної релігії, буде пам'ятати цей принцип, що як я ставлюся до свого ближнього, так ставиться до мене Бог. І за цим принципом побудувати життя і на побутовому рівні, і на якомусь моральних, етичних відносинах, тоді буде все набагато простіше, і ніхто не буде тратити час на вибір того, як мені себе виразити, який мені одяг купити, і чи цим одягом кого показати, чи я справжня людина, чи я фальшива людина. Говорили ми сьогодні в програмі «Світло» про одяг. На завершення хочу нагадати фразу з відомого телесеріалу «Зима близько», тому вдягайтеся тепліше і не забувайте про шапку. Це була програма «Світло». Мене звати Андрій Андрушків. Побачимось.